Складно знайти на землі людину, яка, не кривлячи душею, скаже: «Я не люблю морозиво». Цей солодкий, прохолодний, наповнений різними смаками продукт не просто люблять, його обожнюють всі жителі планети. Крім насиченого, яскравого смаку, сучасні кондитери прагнуть надати морозиву всілякої форми і акцентів. Багато виробників використовують унікальні якості продукту і створюють справжні шедеври, які можна віднести до творів мистецтва. У різних країнах світу художники, скульптори, архітектори та інші діячі мистецтв влаштовують інсталяції, присвячені морозиву. Виробляють скульптури, відкривають виставки, присвячені улюбленому всім продукту. Ідея створити музей, де дорослі можуть відчути себе дітьми, спробувати американське морозиво і зануритися в атмосферу радості і безтурботності прийшла до творчого 24-річного стратегу, чарівної дівчини Меріліс Бан і 36-річного колишнього інвестиційного банкіра Манішева Рой. Натхнені ідеєю творці вирішили відкрити музей морозива в Лос-Анджелесі. У ньому гармонійно поєднується арт-виставка у стилі поп-арт і ярмарок морозива, де можна насолодитися популярним десертами від Salt & Straw, McCannell's, Cream і Cool House. У частині розташування арт-об'єктів відвідувачі знайдуть цікаві інсталяції. Кімнати 10 тисяч бананів, джунглі, влаштовані з фруктового льоду, ріжки морозива, що звисають зі стелі та світяться, найрізноманітніше морозиво, басейн з різнобарвною присипкою та інші експонати. Вхідний квиток для дітей і людей пенсійного віку обійдеться $18, для дорослих – 29. У вартість входять дві дегустації цікавого морозива і смачні сюрпризи, про які організатори поки замовчують. Популярність виставки. Продаж квитків тривала не більше 2 годин, а їх вартість у перекупників становила мінімум 100 баксів. Була величезною. Тому, щоб не переплачувати багаторазово, купувати квитки в музей морозива в Лос-Анджелесі необхідно завчасно.